Смерть військового моряка в селі під Одесою стає дедалі загадковішою. Після того, як місцеві жителі та ЗМІ щинили галас, експерти провели повторний розтин і виявили нові обставини. Село Єгорівка прощається з Арсланом Шейховим. Матрос військово-морських сил, атовець, загинув минулої п'ятниці у свій 33-й день народження. Попрощатися з ним приїхали й товариші по службі. Загибель Арслана стала для них потрясінням. Він не мог вбити нікого взагалі. Я взагалі не можу зрозуміти, як він знайшов із життя. У вбивстві Арслана місцеві підозрюють колишнього міліціонера Володимира Злого. Того вечора матрос кудись із ним поїхав, а пізніше бездиханне тіло військового знайшли односельці. Спочатку судмедексперт встановив, зламане одне ребро, у другому тріщина. Але ось після повторного розтину з'ясовується, зламано 11 ребер, розповідає відчим покійного. Було півтора ребра, да, поломаних, вважайте так, з тріщиною, да? А стало 11. І що, це не видно при вскритті? Ну як, я теж не розумію. Написав отруєння на відомої речовиною. Він говорить, так положено. Отруєння алкоголем у поєднанні з якоюсь токсичною речовиною. Наразі основна версія загибелі Шейхова. Остаточні результати повідомлять за 10 днів. При цьому в поліції кажуть, 11 ребер були не зламані, а лише пошкоджені. Знову таки, нібито за участі того самого Володимира Злого. Як пояснили експерти, це є здавлювання, тиск. Як пояснив підозрюваний, він намагався таким чином повернути до життя людину, намагався робити йому штучне дихання, здавив йому грудну клітину. При цьому, за словами родичів, експерти розглядають версію смерті внаслідок больового шоку. Ось як прокоментував це сільський лікар, який першим оглядав тіло Арслана. Больовий шок виникне в будь-якому випадку при переломі 11 ребер. Дуже болезнена річ. Явні розбіжності в результатах першої і другої судмедекспертиз, сплутані свідчення Володимира Злого, а ще його зв'язки в правоохоронних органах і факти про те, що всі бешкети сходили йому з рук. Усе це змушує жителів Єгорівки сумніватися в тому, що розслідування буде об'єктивним. Даніл Снісар, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини. Телеканал «Інтер», Одеська область.